хочете поспілкуватися з мертвим? Так. Ні. Якщо дух мене чує, покажися. Лаура? Бачу! Не розкажеш мені, що сталося? Ми проводили спіритичний сеанс. І з того часу мене щось переслідує. Ви вірите у диявола? Я не віруюча. А я вірю. Диявол знає, як нас спокусити. Це не жіночий туалет. Він піде на все, щоб скористатися нашими слабкостями. Вранці я хочу поговорити з нею, щоб підтвердити мої підозри. Які підозри? Я припускаю, що ваша дочка одержима демоном. І скільки екзорцизмів може знадобитися? Не можна проводити більше 13. Назви своє ім'я! 13 екзорцизмів. Де вона?